Всім привіт з українського Харкова. Друзяки, ну що, ми продовжуємо вам показувати харків'ян, які залишилися в місті, які борються за це місто, які його відстоюють, які протистоять російській агресії. Я тут от випадково, проходячи по вулиці, зайшов, що в одне місце зустрів свого близького друга. Почув, що грає рояль. Почув, що грає рояль, да. Друга, якого я страшенно люблю і поважаю, власника групи компанії Агротрейд, найбагатших, найщедріших і найдобріших харків'ян. Найсміливіших, да, при цьому, да, село до кожем'ята. А крім того, що Сєва займається бізнесом і багато допомагає різним людям, Сєв, мені дуже важливо, знаєш, який момент? Те, що ти, у нас же ж почесний консул Австрії в Харкові. Так. От про це хотілося б поговорити. Власне, ти всі ці роки налагоджував якісь культурні, фінансові зв'язки між Харковом і Австрією, і ти бачив настрої в австрійському суспільстві, їхнє ставлення до того, що відбувається в Криму, до того, що відбувається на Донбасі. В принципі, австрійці, в принципі, розуміють, що тут робиться? Ну, якщо б я був в Австрії, то я б, мабуть, більш чітко сказав, що вони там, що розуміють зараз австрійці. Вот, да, в основном культурные связи мы налаживали, как-то пытались показать, кто мы, украинцы, и какая наша отличие от россиян. Вот. И надо сказать, что наталкивались часто на непонимание. Я думаю, что сейчас то, что мне говорят и то, что мне сообщают там из Австрии, там же много уже наших беженцев очень. Ну так. Вот. И там большая на самом деле диаспора украинская. Вот. Это исторически мы связаны. Вот. Но то, что мне говорят, то там как бы все вроде бы как прозрели. То доходить потрошку, да? Не хочуть танцювати вальси із Володимиром. Ну, вроді би, да. Вроді би, да, ну, ви розумієте, ти ж розумієш, деньги – це така штука. Где-то недорогой газ вдруг замаячит на горизонте, и неизвестно, как себя поведет правительство, там, да, премьер, очередной. Да? Да. Потому что, ну, на самом деле, у австрийцев, у них хорошая жизнь. Они исторически тоже связаны с Россией, потому что, ну, Советский Союз же долго еще, 10 лет оккупировал часть Австрии. Да, да, врачи, да, да. Вот. И оно как-то въелось, и потом Советский Союз, он не ушел на 100%. То есть, как бы войска вывели, но какие-то скрепы легкие остались. Вместо войск пошел газ туда. Ну, ясно. Вот, поэтому так. Це ж, знаєш, така дивна річ, але ти вжив це словосполучення «хороша життя». І знаєш, коли дивишся на європейців і те, як вони ставилися до нашої проблеми, до нашої ситуації останні 8 років, справді, знаєш, просто це викликає величезну злість. З одного боку, знаєш, ці постійні заяви про свободу, незалежність, демократію і так далі. З іншого боку, абсолютно якась цинічна торгівля з Кремлем, торгівля з Путіним, знаєш, бажання отримати цей дешевий газ і при цьому знаєш, роблення якоїсь хорошої міни. Я думаю, що політики, западні лідери, вони до кінця реально не розуміли, на що способне руководство Росії. Тобто, наскільки це, я уверен. Ти думаєш, не вірили? Ну, вони, я думаю, не вірили. Тобто, вони не розуміли, наскільки цинічно их просто обманывают, понимаешь? Вот, то есть с ними играли, просто подбрасывали им какие-то монетки. То есть, ну, это настолько цинично, это только мы могли понимать. Потому что мы с этим столкнулись, как говорится, лицом к лицу. То есть, когда ты кому-то рассказываешь, там, послушай, ну, этот человек, он там то-то-то. Да это личное у тебя что-то, ну, не приедет. Да, да, это у тебя личное, успокойся, ну, там, бывает, там, и так далее. То есть, они думали, что это у нас какая-то история, тем более, российская пропаганда работала в Европе и работает, ну, пытается сейчас работать достаточно плотно, вот, и, естественно, часть общества там считала, что это там, гражданский конфликт, что Крым был когда-то российским. Ну, то есть, вот эти нарративы... Сфера они... влияния и интересов России. Так точно, да. Нет, там конкретно считали... Мне один австрийский, ну, как сказать,
бывший дипломат, угу. сказал, ну мы же понимаем, что Крым был российским раньше. Угу. Вот. Это на шо, не татарский. На что все сразу оцепенели, все остальные части. Это было пару лет назад. Угу. Вот. Члены делегации все так вот оцепенели. Ну, то есть, угу. понятно, он там допустил ошибку, но это, эти нарративы, они есть. Уже промывался помылка, да? Да, да. Ну или там бизнесмены, которые говорят, ну все равно вам надо договариваться. Вы поймите, вам надо договариваться. Я понимаю, что вы там за свою там родину переживаете сильно, но надо договариваться. Но это надо договариваться, это, понимаешь? Они не понимают, что такое договариваться с Российской Федерацией, с товарищами. С товарищами из КГБ. С церквами мы с ними да. якраз дуже добре домовились. Да, ну, я так розумію, що почесний консул зараз своїми прямими обов'язками не займається. Якось у нас культурними зв'язками з Австрією зараз поки що... Ну, моя главная обязанность – это опікуватися австрійцями, які перебувають на території Харкова. Такі зараз тут залишилися? Або області. Ну їх немає, знаєш. Ну, якщо будуть, якщо приїдуть, особливо я буду дуже радий, якщо приїдуть, особливо якщо це будуть військові дипломати. Військові австрійці, якщо вони прибудуть сюди, я буду їм опікуватися поки. Дуже добре. Краще, ніж їм опікуються у вас. Слухай, але знаєш, от не можу не запитати. А власне, чого ти, любий друже, не залишився у Відні, чого ти сюди приїхав? Ти ж приїхав вже з початку війни, коли почалася війна. Ну, це якийсь вопрос такий, що непонятне. Це з подвохом? Це з подвохом, так. Ні, ну, це зараз, я просто, відповідь на такий вопрос може содержати слишком велике кількість пафоса. От, і я думаю, що... Нецензурної лексики. Ну, пафоса, просто тому, що я не розумію, як я мог бути там, зараз. Тому що я там чувствовал себе не дуже. Я ще постійно смотрел новости, вот, там, поплакивал, понимаешь, скажу честно, даже вот так вот. Вот, а это самое. А сейчас я помогаю людям, и мне это нормально. Скажи, будь ласка, люди, твои працівники твоей фирмы, которые зараз в місті, что они роблять? Ну, они занимаются развозом гуманитарной помощи, там, приемом ее, сортировкой. Они вывозят людей, беженцев, которые не в состоянии вывезти. Сначала там вывозили машинами на Западную Украину, сейчас там до вокзала. Вот. Они занимаются помощью членам семей остальных наших сотрудников, которые не выехали. Вышелся туда? Да. Мы помогаем какие-то организовывать логистические цепочки. Мы дали всю нашу технику, которая у нас была. Вот. И она тоже работает в этой всей истории. Ну, в общем, я думаю, что каждый из нас здесь, тех, кто, людей, которые здесь остались или приехали сюда, они находят свои какие-то ниши и занимаются тем, чем они должны заниматься. Слушай, ну я думаю, зараз на нас дивляться люди, на тебе дивляться, чекають у тебе головного відповідь на головне питання. Посівна в нас буде? Ну, там, я знаю, що в областях, там, де как бы, нет війни, посівна буде. Все буде нормально. А там, де війна буде, я не знаю, нарушені транспортні зв'язки, как бы, що з цим врожаєм потім буде, непонятно. Розуміло. Добре, друзяко, працюємо разом, да. Працюємо далі, працюємо на Україні. Слава да. Україні. Героям слава.